Радіо Лада. Радіо Лада. Ви слухаєте Радіо Лада в програмі «Возрождение». Ви слухаєте Радіо Лада, радіо Подкарпатських Русинов, Радіо Лада. Радіо Лада. Лада. Для нас, християн православних, неділя – це мала Пасха, в якій ми святкуємо воістину благодатне Воскресіння Христове. Господь у сьогоднішньому Євангелію навчає нас, яким має бути християнин вірним і преданим Богу і ніколи не проявити ані маленькі сумніви у своїй вірі, щоб сильна віра помагала нам іти сміло в житті і ніяких би вітрів і суєт напасті ми не боялися, знаючи, що нас по життю веде сам Господь. В Євангелії від Матфея у 14 главі ми читаємо: Ісус попросив апостолів зайти у човен і попросив їх переправитися на другий берег, а сам, відпустивши народ, пішов на гору один помолитися і зоставався там один. А коли був човен на середині моря, і його стало бити, появився сильний вітер, і в четверту стражу, десь за півночі, пішов Ісус до них прямо, але по воді, по морю. Коли учні увиділи його йдущого по морю, то зразу перепудилися і говорили: це, можливо, призрак, якась ілюзія. І від страха закричали. Але Ісус подав їм знак і сказав: будьте смілі, це я, ваш учитель, не бійтеся. Коли учні заспокоїлися, тоді Петро сказав у відповідь йому: Господи, то і мені дозволь прийти до Тебе по воді, та як і ти. Ісус сказав: добре, іди, Петре, по воді. І вийшов з човна Петро і пішов по воді, як по тверді, і щоб підійти ближче до Ісуса. Але на якийсь момент задув сильний вітер, він перепудився, проявив сумнів і почав утопати. Провалився в воду. І тоді закричав: Господи, Господи, спасіння! Ісус тотчас простер йому руку і сказав йому: маловірний Петре, ну чому ти засумнівався? Чому ти отримав дар Божий іти по воді, як по тверді, а потім засумнівався того вітра, який подув на тебе? Знай, Петре, сумнів – не радник віруючій людині. Тут, котрі були в човні, підійшли до Ісуса, поклонилися Йому і сказали: ти істинно Син Божий. Бо коли вони побачили, що Ісус підійшов до Петра, який утопав у воді, подав Петру руку і витягнув з води, і знову поклав його на твердь, зрозуміли апостоли, що перед ними не просто учитель, не просто якийсь великий і славний чоловік. Перед ними Бог, людина, Спаситель, Христос, Господь. Чому сьогодні для нас актуальні ті євангельські слова? Скільки з нас людей, християн, які ходять до церкви, сповідаються, причащаються, однак у житті деколи проявляють впустити в себе сумнів. Це поможе мені Бог, а це вдасться мені, а це повірять мені, а це буду мати силу. І от такі думки деколи навіює сам сатана. Та не йди, та тобі не дадуть, та ти не зможеш, та ти будь пост держав, та ти хворий, у тебе почки хворі, поїж маленько м'ясця, попий мало молочка, хай другі постяться, а ти хворий. Або в якихось других правилах сатана деколи виступає в ролі великого благодітеля і запускає у людину вірус сумніву. Радіо Лада. Радіо Лада. Що ж робить вірус сумніву у душі людини? А просто робить те, що зробив з Петром. Петро йшов сміло, красиво, по воді, як по тверді, з великою вірою. Але ж засумнівався, провалився в воду. До речі,
Слово «провалився» використовують і сьогодні, в першу очередь, учні і студенти. Коли надіється на свою хитрість і підступність студент, лінивий і лукавий, який не вчиться, не ходить на лекції або на пари, пропускає уроки, а потім надіється, що йому от так просто і покладуть добру оцінку. Так ось кілька раз так буває. Такий самонадіяний студент провалиться на екзамен. Оскільки людей сьогодні вже у возрасті, які в своєму життю надіялися не на Бога, не на церкву, а на земних вождів, на свої великі посади, на свою хитрість, на свою зовнішню красу, і провалилися. Життя закінчилося, вони провалилися, у них планів нема, вони не отримали нагороди. Їхні плани, або скоріше плани їх вождів розсипалися, вони залишилися самі. Перед розбитим коритом часто символізує нашу долю. Долю людини не церковної. Багато людей сьогодні провалюються, можливо, так і буде, але Євангеліє показує головну причину, по якій людина провалюється в житті. Це сумніви, які закладуються у її серці сатаною і особливо духом невірства. Закликаємо усіх наших братів і сестер з вірою і любов'ю служити Господу. Ідіть до Христа, на служіння Христу з любов'ю. Радіо Лада. Радіо Лада. Радіо Лада. Радіо Лада.